А ми продовжуємо наше шоу в ефірі, тому що є запитання до нашого стаю. Пане Тарасе Лейко, будь ласка, не втікайте, є запитання до вас від наших глядачів в соцмережах. Зокрема, запитується Here I'm Life. Ринок треба провадити якраз з іноземцями. Вони встановлюють ринкову ціну, а не 500 баксів для ЗЕ. Але як захисники ставляться до розпродажу української землі? Не вдається нас завоювати, нас спробують продати. І це є чітке цього зрозуміння. Бо я повторюся, що паї фізичних осіб людям треба давно дозволити продати. Українську землю, землю, яка є в державному фонді, її потрібно дозволити орендувати, використовувати з можливістю, якщо неадекватно там її цей землекористувач використовує, повернути. Те, що хочуть зараз промадити, це хочуть перше на цьому нажитися, за безцінь скупити державну землю, а той, хто має ті гроші. Ті групи, які, з якими там погоджують об'єми гектарів максимальні, які можна продати. А потім вони відкриють для іноземців однозначно, тому що їх треба продати і подорожче. Ну, якщо вони її куплять зараз по там, $100 за гектар, то коли зайдуть іноземці та іноземні компанії по 3000 продадуть, то ось тобі дуже гарна маржа. І абсолютно їм вже буде до лампочки. Хто їх купить і що з ними буде робити. Тому на даному етапі ми маємо таке зупинити запуск ринку землі для фізичних осіб і в жодному випадку продаж земель державної власності. Скажіть, будь ласка, запитує Марта Мучульська. Бачили включення Маргусі Звірубій. Як пан Елейко оцінює ситуацію по врученню підозри? Знаєте, це дуже смішна маніпуляція. З владної сторони вчепилися до тих дівчат, вирішили їх, скажімо так, поставити на місце, покарати. Або це називається привселюдна порка. Хоча реально складу злочину там немає, реально ця справа розсипеться. І та думка дискредитації добровольчого руху, вона їм фактично не вдалася. Вона не вдасться. Шкода, що вони на це тратять свої ресурси, свій час, тратять наші гроші, тому що державні слідчі органи займаються не тим, що потрібно. Вони б ловили колаборантів, вони б виявляли агентів Кремля, які працюють проти України. І це би було для державної безпеки важливо. А тут виставили себе на сміх курам. Марта Мочуська має ще до вас запитання. Ви критикуєте чинну владу, чи не боїтеся, що і вам одного дня постукають в двері з підозрою? Бійці Української повстанської армії, бійці Української визвольної організації, українські націоналісти боролися з чужою владою, і вони цього не боялися. Ми маємо таку нашу українську владу і не давати їм меседжі, не поправляти їх, це би була наша помилка. Абсолютно тут немає поборювання, бо я вже сказав, я дуже боюся, щоб ця влада не впала. Оскільки загально вибраний президент України, він є президентом України, я змушений його підтримувати. Але мовчати на помилки я теж не можу, я повинен на це реагувати, і я не повинен боятися можливих репресій. Звичайно, можна все видумати. Звичайно, добровольця можна за любими там моментом підкинути, навіть ніхто сумніватися не буде, що тут якісь певні є моменти. Але є Господь Бог, а Господь Бог – це є справедливість. І справедливість завжди вона торжествує. Оксана Леськів запитує, ми чули про розведення, а яка зараз реальна ситуація на Сході? Чи продовжується обстріл і чи не розвели нас? Пряма цитата. Реально. З розведенням, з відведенням військ нас реально розвели. Я надіюся, що президент Зеленський починає це розуміти, тому що цифри, які навела Маруся Звірубій, вони свідчать самі за себе. Кількість поранених і кількість загиблих за один місяць на місці відведення військ свідчать про те, що ми зробили тактичну помилку. Можливо, це мало так бути, що ми мали спробувати. І розвіється ілюзія, що з московитами можна щось погодити, щось домовитися. Маю надію, що Генеральний штаб і чинна влада майбутніх помилок таких продовжувати не буде робити.
Ви, я наскільки знаю, маєте можливість спілкуватися з Гергертом 2 червня. Як його здоров'я? Бо ми всю країну шокували новина про те, що він бореться із онкологічним захворюванням. Як його здоров'я, як себе почуває? Попри те, що в нього дуже складний стан медичний, так, в нього вражений весь шлунок, він є боєць. І він не просто чіпається за життя, а він б'ється. Він б'ється на 2 фронти. Він продовжує битися з ворогом, тому що він не залишив справи батальйону. Щоб ви розуміли, він постійно контролює, дає поради і вносить певні корективи і підтримує батальйон. Батальйон функціонує, батальйон, а 8-й батальйон Арата боронить українську землю. В той же час наш комбат Андрій Гергерт, він б'ється зі своєю хворобою і з його силою духу, з його бажанням до життя. Я впевнений, що з Божою допомогою, що він її має всі шанси перемогти. Дякуємо вам, що з нами були в ефірі. Тарас Зелейко, доброволець 8-го батальйону Арата. А я вам нагадую, що крім Божої допомоги, нам потрібно і самим долучитися до допомоги 2 червня. Зараз ви маєте можливість побачити короткі відеозвернення нашого захисника. 8-й батальйон Української добровольчої армії звертається до українців, до небайдужих громадян, допомогти нам врятувати життя нашого командира, комбата 8-го батальйону Андрія Черня. Це наша земля, наш час. Наша війна. 8-й батальйон Української добровольчої армії. Тисячі доль. Сотні бійців. Десятки загиблих. Зродяться нові покоління. Проростуть новими бійцями. Новим майбутнім для цієї землі. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Перемога буде за нами. Комбат Червень є надзвичайно сильною людиною. Людина, яка вражає кожного з нас і надихала на боротьбу з московитами. І зараз він бореться з важкою хворобою. Його боротьба на 2 фронти. Боротьба з ворогом і боротьба за своє здоров'я. Українцям дуже потрібна ця людина. Ця людина потрібна Україні для перемоги над ворогом. Сила духу Андрієва, вона вражає. Його гарний завжди настрій. Завжди в нього добрий позитив до побратимів. В його батальйоні ніколи не було совєтщини. Андрій є для нас справжнім другом. Підтримкою. От зараз така ситуація, що він потребує нашої підтримки, і ми гуртуємося біля нашого побратима. Дорогі люди доброї волі, колись наш друг, командир Червень, сказав, для того, щоб нам воювати, нічого не треба, беремо і воюємо. І з кількома друзями, практично в голому степу, створив батальйон, український добровольчий батальйон, який відіграв важливу і відіграє далі важливу роль в нашій війні. Зараз допомога потрібна йому. Він завжди мене питався, та от що ти тут робиш, в тебе 3 дітей? А я відповідав, кажу, ну в тебе 4, те ж саме, що і ти. Коли дивився на нього, я просто дивувався, наскільки проста людина може покинути все і так
через любов до своєї країни, через любов до свого народу піти на війну, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям. Таких людей, як він, є, на жаль, зараз дуже мало, і мало є тих, хто зараз може так безкорисливо віддати, посвятити і пожертвувати своє життя для своєї країни. Людина, знаєте, терпить і проходить повз якісь випробування. Дуже важливо є те, щоб вона не була в своїх випробуваннях сама. Чи ми боремося з видимим ворогом, чи ми боремося з хворобою, ми повинні боротися разом, тому що разом ми зможемо подолати. Інтенсивність вогню на передовій збільшилася, прийняте рішення про заривання в землю, як і 1000 років тому назад. Є хлопці, які знають, як це робити, лопати гострі, і в загальному такому пориві вирили бункер глибиною достатньою, щоб пересидіти до третього пришестя. Ті гради, що падали, вони не проб'ють. Вони не проб'ють нічого, ні град, ні все решту сєпарська техніка, українську землю не проб'є. Ми міцно, надійно сховані. Хлопці провели колосальну роботу, правильну роботу, як і завжди. 8-й батальйон під командуванням Андрія Червня, друг Марадона і один з найкращих бійців підрозділу, друг Зеник, вирили цей бліндаж. Громадська організація «Апостольська чета» всім писали листи добровольцям, і він дуже радо нас зустрічав, дуже радо нас бачив. Надзвичайно тішився листами і роздавав їх. Він якомога просив завжди найбільше давайте нам листів, тому що для солдат це велика підтримка є. І він якомога більше нам завжди показував прочитаних листів і їх зберігав завжди. Коли маємо поганий настрій, такий важкий, якісь періоди, ми завжди проводимо такі зібрання бійців для того, щоб почитати листи від дітей. І випадково один такий конверт від Жезло Тарасика для солдатів написано. Учень 2 А-класу Вороцівського НВК Яворівського району Львівської області. Відкриваємо акуратно, а хлопчик Тарасик нам гроші передав. Ну, для нас це такий емоційний момент насправді. Пані Оля, слава Україні! Слава! Ми лист отримали від вашого сина. Угу. Жезло Тарас, то ваш, ваша дитина? Так, наша дитина. Слухайте, який він молодець. Ну, щоб ви тепер знали, що тепер ви маєте цілий батальйон під собою. Тепер вас точно ніхто не образить. Дякую, ми вам дуже дякуємо, так. Молимося завжди за вас. Рости таким патріотом, яким ти є. Все буде добре. Ми тебе обнімаємо, ми тебе любимо, будемо захищати і будемо чекати тебе колись в своїх лавах. Слава Україні, друже! Героям слава! Вже давно знайомі, ще шкільних років він прожив в Новому Роздолі. Тому, знаючи його, він все боровся тільки за нашу Україну і старався, щоб все було в нас добре. Був довгий час поруч з ним, плеча до плеча. Знаю, яка це людина, бачу в його очах горіння, ентузіазм, дійсно прагнення побороти ворога, здолати його, зробити Україну вільною. І бачу рівно ж дійсно гіркоту і важкі переживання, коли ми зазнавали невдач, втрат. Я бачу в ньому душу, щиру душу. Я знаю, що це людина гідна і заслуговує, щоб продовжувати жити. Я вдячний йому за багато речей, насправді. Я думаю, що багато бійців вдячні. Восьмий батальйон під командуванням 2 червня вніс свій неабиякий внесок в справу захисту нашої батьківщини. Тому для мене є честь вручити ці нагороди сьогодні. Я хочу це розпочати з вручення нагороди вашому комбату 2 червня. Тому, друзі, рівняють. Тронко, 2 червня, маю честь вручити тобі цю відзнаку. Носи з честю. Дякую за службу. Служу українській нації. Можна аплодувати.
це надзвичайно світла, кромезна постать, сповнена духом патріотичним, національним і релігійним. Це гордість нашої неньки України. Ми віримо в нього. Андрій – це мужній воїн, який як лев боровся за свою країну. І тепер ми маємо боротися за його життя. З підтримкою сім'ї, побратимів, ти зможеш побороти ту страшну недугу, яка з тобою сталася. Український народе, до кого, як не до тебе, звертаємось по допомогу. Допоможи своєму захиснику. Без 2 червня цей світ буде зовсім інший. Просив би, щоб всі долучилися допомоги нашому комбату, допомогти йому в нелегкій боротьбі з його хворобою. Він гарний командир і сильна людина, він і переможець. Тому в будь-якому випадку він приречений на перемогу. І іншого не може бути. Друже Червень, ви надихаєте громадян України. Бійці-добровольці рівняються на вас. Дай вам Боже здоров'я. Все буде добре. Для українців, для українського народу гордіться тим, що ви українці. Гордіться нашою прадавньою тисячолітньою історією. Знайте, пам'ятайте, що за це вмерли мільйони в колишніх поколіннях. Мільйони. За це на сьогоднішній день вмерли десятки тисяч за ці останні 3 роки. За це, напевно, вмерли хлопці з вашого міста, з вашого села, яких ви знали. Ця війна стосується кожного. Пам'ятайте про це і кожен свій день проживайте з думкою про цю війну і про цей такий великий біль для українського народу. Сьогодні ми всі маємо борг перед його 4 дітьми, перед дружиною. Ми всі маємо зробити надзусилля для того, щоб врятувати його. Просимо всіх долучитись до нашого прохання, долучитись до спасіння життя надзвичайного патріота своєї землі, справжнього сина свого народу. Слава Україні! Героям слава!